Національна територіальна автономія Криму має бути затверджена у Конституції України ще до кінця року. Про це заявив голова Меджлісу Рефат Чубаров. Над правками до 10-го розділу основного закону, що стосується статусу Криму і кримських татар як корінного народу, робоча група працювала рік. Завершити процедуру змін треба до 2019 року, впевнений Рефат Чубаров. В ООН його оголосили роком корінних народів. За правки мають проголосувати депутати. Для цього знадобиться 2 парламентські сесії. Це і буде найкращим свідченням того, що Україна опікується власною територіальною цілісністю. Рік тому була створена робоча група Конституційної комісії, і відповідний текст цілісний змін і доповнень до Конституції України підготовлений. І крім того, до цього тексту також підготовлені 2 законопроєкти. Один з них називається «Про статус кримськотатарського народу в Україні», і другий називається «Про корінні народи в Україні». Найближчим часом мають бути зустрічі, в тому числі з президентом України, щоб ми визначилися з датою проведення Конституційної комісії.